Наостанок малесеньку задачку розглянемо. Серед усіх простих чисел, які використовуються в криптографії, є окремий клас, який нам необхідний більше за інші. Так? Це так звані сильні прості числа. Отже, нехай у вас P це буде 2Q плюс 1, і Q просте, і P просте. Ну тоді число P зветься сильним простим числом, а число Q зветься простим числом Сафі-Жермен. Якщо ви знов-таки будете читати джерела, іноді означення сильного числа ще уточнюють. Тобто ще навішують додаткові вимоги. Що, ну тут ми фактично яка вимога? У вас число p-1 має великий простий дільник. Наскільки великий, наскільки це можливо. Так? Бо p-1 парне, тому воно саме по собі не може бути великим простим. От, є ще умови, що число p плюс 1 повинно мати великий простий дільник. І що ось це число Q також повинно, Q-1 повинно мати також великий простий дільник. Але ми поки що зосередимось на цій конструкції. Ну і, власне, сильно просте, воно зазвичай саме це мається на увазі. Не плутайте сильні прості числа з сильними псевдопростими числами. Це зовсім різні речі. Вони лише виглядають дуже схоже. За назвою, за змістом. От. Навіщо воно нам потрібно? Тому що нам зазвичай потрібні елементи великого простого порядку за модулем P. Вони утворюють великі циклічні групи, і там дуже все красиво. От. Так от, якщо у вас P має ось таку форму, то дуже легко згенерувати елемент порядку Q. Берете довільний елемент і підносите його до квадрату. І в нього порядок буде Q. Або 2Q. Ні, 2Q буде дуже просто. От. А ви так дивитесь, якщо... Так. Зрозуміло. А, нехай А з P-зірочкою. Так. І B це А квадрат за модулом P. І от якщо B не дорівнює плюс мінус 1 за модулом P, звісно, то порядок B дорівнює точнісінько Q. Доведення. Це P мінус 1 на 2. А? Де? Що? Де? P мінус 1 на 2 це буде Q. Q? Так, да, P мінус 1 на 2. Значить, доведення. Які взагалі можуть бути порядки за модулом P? Це всі дільники числа P-1. Які дільники мають число P-1? Так, порад B равно Q? Так. 1, 2, Q і 2Q. Так? Далі. А які елементи за модулом P мають порядок 1? Лише одиниця. Ми це заборонили. А які елементи за модулом Q мають порядок 2? Це такі елементи, що А в квадраті дорівнює 1 за простим модом. Це лише мінус одиниця. Ми її заборонили. Так? Тобто ось це заборонили, ось це заборонили. А які елементи мають порядок 2Q? Ні, вирішаємо. Генератори. А чи може число B бути генератором? Не може, тому що B це квадратичний лишок. А генератори завжди квадратичні не лишки. Тому що, якщо ви знов-таки пам'ятаєте, множина усіх квадратичних лишків за модулом P утворює підгрупу розміру P-1 навпіл. Так?
генератор не може бути квадратичним лишком, тому що ви тоді з цієї групи не вийдете. Ось. Відповідно, це також відпадає, ну все. Що в нас залишається? Ось. От. Ну і відповідно, далі відштовхуючись від таких чисел B, які мають гарантований великий порядок, будується, ну там, криптосистема Діффі-Хелмана, якщо ці слова про щось говорять. Якщо не говорять, то наступного року скажуть. От. Криптосистема Ель-Гамаля. І їх усі можливі модифікації. От, скажімо, на еліптичних кривих можна таке саме забабахати. От. Так от, як генерувати сильні прості числа? Ну, з одного боку, генеруєте велике просте число Q, так? Множите його на 2, додаєте одиничку і на тест Міллера-Рабіна знову запускаєте, так? От, але виявляється, що можна це робити простіше. Для цього у нас є... теорема, яка знов-таки вона виглядає дуже подібно до того, що там Прокт у своєму 1878 році писав. Значить, дивіться. Значить, якщо Q просте, 2 в степені P-1 це одиниця за модулом P, і P не поділяється на 3, то і два просте. Тобто, якщо ви вже маєте просте число Q, так, то зробити 2Q плюс 1, перевірити його на простоту, можна суттєво простіше, ніж запускати тест Міллера-Рабіна. Треба перевірити основу 2 і перевірити окремо, що P на 3 випадково не ділиться. А? Ну, у нас P завжди з такою формою. От. Значить, доведення. Дивіться, у нас Q більше або дорівнює 3, звідси P більше або дорівнює 7. Згодні? Звідси випливає, що 2 в квадраті – це 4, і це не одиниця за модулом P. Ну, здається, що очевидно, але це треба сказати, так? Тобто порядок двійки за модулом P не може бути 2. Здається, порядок двійки дорівнює 2, лише за модулом B дорівнює 3. Але в нас тут такого не було. От, відповідно, порядок двійки за модулом P буде або Q, або 2Q. Ну, одиниця точно не може бути, так, двійка точно не може бути. Ну, або що те саме, можна просто сказати, що порядок двійки поділяється на Q. Згодні? От. Що нам тоді треба сказати? З самими теорема Поклінгтона. Чому тут був? Безпосередньо теорема Поклінгтона. І тобто... Щось забув. Да. Значить, 2 в степені P-1 на Q-1 і P. Ну, в теоремі Поклінгтона дві умови, так? Перше, що 2 в степені P-1 дорівнює одиниці. Ну, от ми запостулювали, що воно справедливо, так? Друге, це треба перевірити взаємну простоту цих двох чисел. Але що таке P-1 поділене на Q? 2. Бо P-1 – це 2Q, так? Тобто насправді тут буде GCD 2 в квадраті мінус 1 і P, а 2 в квадраті мінус 1 – це 3. А ми сказали, ми перевірили, P на 3 не поділяється. Відповідно, це дорівнює одиниця, так? Згодні? От, і що з цього випливає? Що в нас виконуються умови теорема Поклінгтона для числа P і основи 2. Так?
Тобто це в нас буде R велике, це в нас буде R велике. От. І ці умови виконуються. А тоді з цього випливає, що P... Ні, не так. Усі прості дільники. Числа P мають форму. QR плюс 1. Згодні? Ну, тобто це безпосередньо з теорема Поглінтона випливає. Тепер дивимося, чому може дорівнювати R? Ну, нехай R дорівнює 1. Знімаємо число Q плюс 1. Так. Але, ну, воно, очевидно, менше за 2 Q плюс 1. Ну, очевидно, так? Яке, власне, дорівнює P. А це, в свою чергу, менше, ніж 2 Q плюс 2. Тобто 2 помножити на Q плюс 1. Ну, таким чином, число P не може поділятись на Q плюс 1. Тому що воно строго більше за Q плюс 1 і строго менше за 2 Q плюс 1. Яка ж це подібність? От. Тому R не може дорівнювати одиниці. Відповідно, наступне значення R – це двійка. Ну і виявляємо, що число P має простий дільник форми 2Q плюс 1, який, власне, співпадає з числом P. Да? От. Власне, і вся теорема. Тобто... Мабуть, навіть цього можна було написати. Тому що для Поглінтона достатньо, щоб ця умова виконувалася, і все. Гірше від цього не буде. Ось. Відповідно, якщо вам потрібно сильно просте число, то генеруєте просте число Q. Перевіряєте ці дві умови на число P. Якщо виконується, добре, P тоді також просте. Якщо не виконується, ми генеруєте інше Q. От. Ймовірність, що ви його знайдете... Ну, якщо прості числа розподілені, обернено до логарифму від N, так, тобто кількість простих чисел в інтервалі від 1 до N, ну, це долі їх один поділити на логарифм натуральний від N. От. Ну, для сильного простого, ну, якщо вважати, що ці дві події незалежні, ну, буде один на логарифм n в квадраті. То буде там не тисяча запусків, а мільйон запусків, щоб його знайти. От. Але, ну, події ж точно незалежні, і там є якісь дуже хитромудрі розподіли, в які я не хочу вдаватись. Лише я вам можу сказати, що це реально. Тобто, за розумний, змістовний час, не дуже великий навіть, згенерувати такі сильні прості можна. І теорема нам лише покращує обчислення, тому що перевірити ці дві умови значно простіше, аніж запускати тест Міллера-Редена. Ще раз. Так. От. Ну, мабуть, на цьому все.